Колись дуже давно мені здавалося, що народний формат телевізора – це саме екран з діагоналлю 43 дюйми. Але минуло досить багато часу, і тепер я просто впевнений, що золотий стандарт домашнього ТВ – це саме 55-дюймова діагональ. Дуже прикольно, коли зовсім немаленький дисплей також має роздільну здатність 4К для максимально чіткої картинки. Ну а герой нашого огляда – Sharp 55GP6260i – має ще й пару прикольних технологій для покращення зображення і навіть звуку. Приблизно тиждень я вже з цим телевізором мешкаю поряд, спробую розказати вам про нього побільше цікавої інформації. Почнемо огляд нашого Sharp-у. А сама компанія, до речі, ще називає свої телевізори Aquos, тому скоріш до огляду Sharp-у Aquos-а. Про вартість та наявність цього ТВ дізнавайтеся за посиланнями у описі до цього відео. Також там у описі шукайте промокод на додаткову круту знижку для того, щоб придбати цей телевізор за більш приємною ціною. Підписуйтесь на наш канал, залишайте вподобайки цьому відео та також доєднуйтеся до наших соціальних мереж. Після розпакування величезної коробки лишається приєднати металеві ніжки телевізора. Кріпляться на два гвинтика кожна ніжка. Також, якщо у вас немає тумби або місця, де поставити телевізора розміром у 112 або краще 115 см, то є можливість прикріпити цього телека на стіну. Тут є місця підкріплення стандарту VESA формату 400 на 300 мм, що, певно, багатьом буде дуже реально зручно. Коли всі плівки з телевізора знято, можна вмикати та підключати ТВ. Тут є всі комунікації для дротового та бездротового ТВ, є під'єднання для різних форматів телебачення, звичайно ж, і цифрового, навіть слот під декодери теж є. Розсипу портів, мабуть, буде достатньо. Наскільки відомо, за даними виробника, всі 4 порти HDMI тут підтримують сигнал 4K 60 Гц. А перший HDMI ще підтримує більш якісний звук. Аналоговий роз'єм для звуку і відео, оптичний, два USB-порти та порт для дротових навушників теж є. Так, це я той самий дід, який до сих пір любить тримати свої пульти у пакетиках. Пульт ДУ тут, до речі, з купою кнопок, у тому числі і швидкий доступ до сервісів. А мені особливо цікаві буквально дві з цих кнопок – це YouTube та Netflix. І мій особистий сценарій використання цього телека буквально зводиться до перемикання між цими двома кнопками. І все. Але згодом під час користування я все ж таки з'ясував для себе, що мені час від часу доведеться зазирати також і до меню телевізора. Трохи пізніше розкажу, чому. ОС у телевізора – це Android TV 11. Ще один момент. Просто прекрасний саме з Android TV. Під час активації цього телевізора мені не довелося жодних даних вводити на ньому вручну. Просто за допомогою смартфону на екрані зісканував QR-код і саме на смартфоні підтвердив перенесення своїх облікових даних Google на телевізор. І, до речі, також телевізор після цього додався до моїх пристроїв розумного будинку. В моєму випадку я підключався через Wi-Fi 5 ГГц. Також телевізор має Bluetooth 4-ї версії. Тому до нього просто приєднати і навушники, і зовнішні динаміки або саундбар. Меню телевізора просте та приємне, його, звичайно, можна налаштувати на свій розсуд. Доступ до налаштувань тут дещо схожий на шторку швидких налаштувань смартфонів. Якщо ви раптом дивитеся кабельно або супутник, то я вам тут нічого не підкажу, але, мабуть, ви й самі все знаєте, як тим користуватись. Мій підхід – це додатки. Тож, кілька першочергово необхідних додатків я завантажую, і я готовий користуватись новинкою. До речі, раз в нас це справжній смарт-ТВ та ще й на Android, то самі такі ось олдові фани, як я, зможуть сюди встановити навіть емулятори 8 та 16-бітних ретро-приставок, підключити який-небудь сумісний з Android джойстик та від душі відірватися за допомогою занурення у дитинство. Ну а раптом, якщо вас занадто лякають піксельні зображення, то трохи пізніше поговоримо ще про нормальні сучасні ігри, трохи зачекайте, не вимикайте огляд. Тобто на телевізор встановлюється багато чого, і раптом раз на рік мені потрібен буде який-небудь телевізійний канал, наприклад, для перегляду Євро-2024, то, мабуть, який-небудь додаток типу Мегого доведеться встановити та проплатити підписку на цей період, який буде потрібен. Тепер кілька слів про зображення. Ну, по-перше, сам екран фактично безрамковий. Це просто величезна картинка з невеличкою смужкою знизу. Зображення просто захмарно чітке. Навіть з YouTube ролики у 4К 60 кадрів просто вражають чіткістю. Вірите, я навіть у якийсь момент спеціально перемикав зображення у
режим фільм, щоб зробити його більш м'яким та менш яскравим. Звичайно, усі параметри також можна налаштовувати і власноруч, але головне, що телевізор здатен видавати яскраву, чітку та соковиту картинку із додатків із ефіру. Тут, до речі, апаратно підтримується декодування стандарту H265, високоефективне. Це стиснене зображення з високою якістю. А також підтримується формат зображення HLG, тобто яскраві та достовірні зображення можуть передаватись широкою кольоровою гамою. Це стосується контенту саме HDR. Я заздалегідь вибачаюсь, якщо я десь неточний у формулюваннях своїх думок, бо я просто звичайними словами намагаюся передати якісь нудні технічні специфікаційні особливості. Тому можете спокійно виправляти мене та вточнювати у коментарях до цього відео. Дуже прикольно, що телевізор підтримує HDR формат, це зображення з більш високим ступенем яскравості. Тобто, якщо грубо кажучи, то це світло може бути ще світлішим на такому екрані. Такі ролики можна переглядати і на YouTube, їх чимало, можна з зовнішніх носіїв і самому можна їх знімати. Наприклад, нові айфони знімають відео такого формату. Телевізор взагалі сам визначає, що на екрані контент HDR та підставляє один з режимів налаштувань гами кольорів автоматично. Ну, а ви можете скоригувати його вибір, якщо це потрібно. І я це роблю досить часто, це одна з причин, чому до налаштувань доводиться все ж таки заходити. Цікаво, що при активації мого облікового запису Netflix тут на телевізорі, він мені автоматично запропонував змінити мій тарифний план на більш якісний з роздільною здатністю до 4К. Але насправді у цього телевізора прикольно працює система Smooth Motion, яка робить зі звичайних відео, відео, які ніби зняті у 60 кадрів на секунду. Таке дуже плавне та живе зображення, що вірити і навіть не став переходити на 4К план, бо картинка і так виглядає значно більш привабливо, ніж вона є насправді. Чесно кажучи, коли вмикаєш цю обробку, то навіть здається, що і чіткість стає більш висока, хоча роздільна здатність насправді має бути незмінна. Якщо вам раптом цікаво, яке залізо в цього телевізора, то ось воно. Тут процесор MediaTek, 4 ГБ вбудованої та 2 ГБ оперативної пам'яті, і як бачите, такого заліза вистачає для того, щоб навіть значно покращувати зображення. А ще одна з цікавих особисто мені тем – це звучання динаміків. Два гучномовця по 10 Вт кожен, сховані десь в корпусі. Звучать досить гучно, а багато низьких частот тут точно не варто очікувати. З дійсно цікавого тут є автоматичне коригування гучності. Ну це, щоб різні джерела звуку були приблизно однакові і не перелякали вас випадково. А ще мені сподобалось саме в налаштуваннях можливість робити більш гучним голос. Це реально крута штука, я її майже ніколи не вимикаю. Бо коли десь у Нетфліксі, наприклад, азіат розмовляє англійською з британською сленговою вимовою, то взагалі можуть закипіти мізки. І саме підняття гучності діалогу дуже-дуже допомагає. І це ще одна з причин, чому я все ж таки досить часто заходжу до меню налаштувань. Раніше я якось досить скептично ставився до режимів налаштування зображення типу гри, але насправді, коли я захотів приєднати сюди свою приставку, то стало зрозуміло, що важливий саме ігровий режим. В мене Nintendo Switch OLED, і вона видає Full HD зображення, і ігровий режим трохи навіть підвищує чіткість зображення, що приємно та важливо для ігр. А по-друге, в такому режимі відсутня зайва обробка, яка може спричиняти затримку передачі картинки на ТВ. І взагалі, телек також має автоматичний режим мінімізації затримки Auto Low Latency Mode. Так що пограти на цьому шарпі теж можна з задоволенням, особливо, якщо у вас, може, нова PS-ка або ще щось таке більш круте, та є можливість транслювати зображення у 4К. Але якщо мова йде про сучасний смарт-ТВ, то мені буквально усе одно, як влаштований його софт. Головне, щоб тут бездоганно працювала бездротова трансляція контенту на ТВ. І тут, звичайно, є підтримка трансляції відео через Chromecast. Тобто я можу транслювати зміст зі свого смартфону Android або iPhone, неважливо, хоч із браузера, хоч із додатків для стрімінгу. І в такому випадку усе одно, де ви берете ваш контент для трансляції на ТВ. Хоча улюблені додатки можна і, мабуть, потрібно встановити все ж таки для зручності на сам телевізор. Ну а ще, думаю, багатьом власникам пристроїв розумного будинку буде зручно керування ними через пульт телевізора. Turn the lights off. Бо у телевізора є підтримка розумного асистента, а у пульта є мікрофон. Можна, наприклад, вмикати та вимикати світло. Отже, фактично про всі класні моменти цього телевізора розповів, а що ж до мінусів? Їх тут небагато, як на мене. Перша – це невелика кількість низьких частот у звучанні. І друге – досить велика відстань між ніжками ТВ. Мені навіть довелося для огляду тягти більшого розміру стіл з іншої кімнати. Діліться враженнями про такий просунутий народний телевізор Aquos Sharp у коментарях до
до цього відео. А про ціну дізнавайтеся за посиланнями у описі до нього. Також там шукайте промокод на приємне зниження ціни до цього красунчика. І повірте, ціна буде одна з найкращих на даний момент для такої діагоналі дисплея. Ну і не забувайте про вподобайку та підписку на наш канал.